На базі Бердянського університету менеджменту і бізнесу вже 9 років функціонує Центр польської мови і культури. Це структурна одиниця, яка також підпорядкована Польському товариству «Відродження». Тому не дивує, що вже вкотре на базі університету відбувається полонійний пікнік – свято польської культури, свято польських традицій. Падає дощ, так już було вчора, знову ти. To są twoje słowa, moich snach. Nic się nie zmieniło, dzień jak dzień. Tak już przecież było. Nie chcę wiedzieć jak i co, po co mówić to nie to. Nie umiałem kochać wprost, znowu zachwiło. Jeszcze wczoraj chciałem zmienić sobie coś i odlecieć było gdzieś. Kiedy już wyjdę na wiarę sam, a kiedy już wyjdę na wiarę sam, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, pocałuj sam. Hej, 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 sokoły, omykajcie góry lasy doły. Mój dzwoneczku, mój stepowy, dzwon, dzwon. Hej, hej, sokoły, omykajcie góry lasy doły. Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, mój steповий воронечку. В цьому році ми зібрали, окрім поляків, також представників інших товариств – грецького, болгарського, єврейського, німецького. Це робиться для того, щоб зануритись в атмосферу багатокультурності нашого багатонаціонального міста і показати, що Бердянський університет завжди дбав і буде дбати про толерантність, між іншим про толерантність етнокультурну.